Ще 10 днів тому Христина Панасюк давала у Рівному благодійний концерт «Сили добра». На зібрані кошти з концерту та пожертви небайдужих людей вдалося придбати ренні мобілі для наших військових. І вже сьогодні вони поїдуть на передову. Саме ця машина, на яку збирали кошти рівняни, вона буде працювати як стоматологічний кабінет, лікувати зуби по різним позиціям. Переважно це все такі більш небезпечні точки, такі як Світлодарська дуга, Авдіївка. Життя покаже, далі буде видно, але саме там дуже багато наших бійців, які не мають змоги там вийти полікувати зуби. Один з реанімобілів відправиться на схід до артилеристів 44-ї бригади. Його для них придбав український телеведучий Сергій Притула. Там така історія, він в 44-й бригаді загинув боєць. І Сергій вирішив дати кошти на пам'ятник, на похорон. І мама відмовила, сказала, що син хотів би, щоб ви ці кошти потратили на армію. Відповідно, отримався від загиблого бійця для його побратимів автомобіль, який буде перевладений під реанімобіль і буде виконувати свою функцію на фронті. У придбанні реанімобілів рівненським волонтерам допомагали також і побратими із Запоріжжя. Взагалі транспорт. Без транспорту нікуди. На великих машинах далеко не поїдеш. Потрібні якісь джипи, машини, які можуть вивозити поранених, привозити продукти харчування. Знов таки, на Уралі не поїдеш за хлібом. Також нашим бійцям передали освячену ікону Божої Матері. Адже віра є одним з елементів психологічного розвантаження для наших військових, впевнений Олександр Гребенюк. Взагалі по лінії фронту зараз, скажімо так, є питання з психологічним розвантаженням бійців. Не вистачає ні капеланів, не вистачає священників, тому ми сприяємо все-таки появі капличок, де можуть бійці після все-таки важких фізичних і психологічних навантажень прийти, просто отримати якусь розрядку, поговорити з кимось. Новенькі реанімобілі поїдуть на доукомплектацію, а уже потім на передовій виконуватимуть свої безпосередні медичні завдання. Павло Невесенко, Дмитро Мельничук, Дмитро Спільченко. У ритмі подій.